Ще у січні благодійний фонд Stabilization Support Service почали моніторити наслідки COVID-19. Мали на меті визначити, хто більше хворів – жінки чи чоловіки, з якими наслідками хвороби зіткнулися. Але фокус дослідження змінила війна. Ну, це була первинна реакція на те, що сталося в країні. І тому саме з цією метою, як приймали громади, як це сталося в різних регіонах, в тому числі на нашому Закарпатті. У нас в кожній області є люди, які представляють, тобто вона всеукраїнська організація, і в кожній області є представники, які працюють. 51 день волонтери досліджували ситуацію, проводили опитування. Під час моніторингу намагалися дізнатися, як громади на місцевому рівні були підготовлені до повномасштабного вторгнення Росії і як використали досвід 2014 року. Вивчали діяльність гуманітарних центрів. У процесі діяльності дізналися, що 15% переселенців взагалі не користувалися допомогою гуманітарних центрів, 49% отримали допомогу у вигляді продуктів. Місце переміщення респондентів і, власне, трішки, можливо, навіть розвінчати певні міфи, що більшість громадян переселилися виключно у західні регіони. Більшість респондентів чітко знали, куди вони прямують і, відповідно, слідували до пункту призначення. Разом з тим, 28% переміщувались двічі, тричі переміщувались 7%. Більшість респондентів сказали, що інформація про гуманітарні центри була доступна. Це 65% респондентів. Разом з тим, 32%, тобто трішки більше, фактично третина респондентів сказала, що вони не мали такої інформації. Згідно з інформацією, після 24 лютого близько 8 мільйонів громадян було змушені переміститися в межах України, а ще близько 4 мільйонів – за кордон. Щодо переміщення переселенців, найбільше з них знаходили прихисток у приватному порядку. Більшість для життя обрали західні регіони країни. Волонтери провели глибинне інтерв'ю з представниками громад, говорили з представниками органів місцевого самоврядування з 7 областей України, зокрема на Закарпатті в Ужгороді, на Перечинщині та Бергівщині. Якщо ми говоримо про результати моніторингу на кінець квітня, на 20 квітня, то це більше була Київська область, це був місто Київ і Донецька область. Це саме стосується Закарпаття і трьох громад, про які ми говоримо. Взагалі спрацювали так, як спрацювали, тобто намагалися робити все, що можна. І влада, і активісти, і просто громадяни, тобто всі ті люди, вони розуміли, що стається, що це може статися будь-з ким і будь-коли, і тому Закарпаття прийняло людей і, незважаючи на таку велику кількість, намагається забезпечити. Але певні недоліки існують, це житлове питання, це питання виплати соціальних виплат, які ще не виплачені навіть за квітень і за березень, і за травень у нас не отримали люди фінансову допомогу. Це все пов'язано з певними процесами, з тим, що у нас не приділялося питання внутрішньопереміщених, той же житловий сектор, який стосувався міжнародних донорів, які сюди не заходили для того, щоб можна було якимось чином тут підготувати якусь базу. В результаті моніторингу спеціалісти з усієї України розробили цілий спектр рекомендацій для органів місцевого самоврядування. Це і потреба в оновленні системи координації між органами місцевого самоврядування, установами, волонтерами. Також волонтери радять органам місцевого самоврядування постійно моніторити потреби своїх гостей. Згодом ці рекомендації будуть надані у держустанови.